Президент України Володимир Зеленський повідомив про створення сайту Help.go.ua, за допомогою якого кожен охочий може надавати або отримати гуманітарну допомогу. За словами президента, лише за два минулих тижні до України надійшло понад 100 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Ці вантажі швидко розподіляють через спеціальні хаби для регіонів, але звернень щодо надання допомоги ще більше. Тому, щоб максимально спростити процес, створений сайт Help.go.ua. На сайті можна дізнатися, як придбати, як відправити і кому адресувати гуманітарний вантаж. Це для кожного, хто хоче долучитися. Для кожного, хто може допомогти. В Україні і у світі. Щоб допомога йшла постійно, 24/7, повідомив Володимир Зеленський.